До дамби біля Тернопільського ставу наша знімальна група приїхала близько 23 години 16 липня. До цього часу шлюзи дамби вже перекрили, тому води у Сереті не залишилось. На місце приїхали правоохоронці та природоохоронні служби Тернополя і області. На сполох, кажуть працівники Головного державного управління рибоохорони та регулювання рибальства у Тернопільській області, забили самі тернополяни. На номер телефону довіри того вечора телефонувало близько десятка людей, які повідомили про осушення річки. Невтішна картина, яку побачили працівники управління, не залишила сумнівів. Перекриття водойми не минеться без збитків. Тут поки що не видно, бо того, що тече йде вниз, рибу зносить. А коли, я думаю, коли завтра буде комісія, ми вийдемо туди, в ті села, куди тече йде, у острів і так далі туди. Я думаю, що масштаби будуть набагато більші, чим були, що коли отруїли ту рибу, що викиди зробили. Набагато більші масштаби будуть. Про те, хто перекрив шлюзи дамби, чи мав на це дозвіл та які від того збитки, того ж вечора право та природоохоронці не говорили. Це мала з'ясувати спільна комісія наступного дня. Наскільки я знаю, сказали, що 14 числа було повідомлено в інтернеті, на сайті міської ради, що буде проводитися ремонт дамби, буде приспускатися вода. Але дозволи відповідні брали? Взагалі ваша структура? В нас взагалі, так, звичайно, погоджують, тому що то є спуск води, ми погоджуємо таке. В нас ніхто нічого не брав, ніхто нічого не давав. На даний час мною особисто скоординовано діяльність всіх контролюючих органів, тобто екологічна інспекція, рибінспекція і інших органів природоохоронних, які компетентні в цих питаннях і можуть нам пояснити причину цієї ситуації. Ще ввечері у понеділок воду у річці Серед в ділянці дамби Тернопільського ставу можна було вимірювати літрами. Лиш де-не-де на дні водойми виднілись калюжі. Вже на ранок вівторка річка знову почала поступово наповнюватись водою. Шлюзи дамби відкрили в ніч з понеділка на вівторок. У міській раді пояснюють, воду перекривали, аби почистити ділянку під мостом. Чистити решту річки продовжили зранку. Тепер вже вручну і у воді. Всі заходи до чемпіонату світу з водномоторного спорту, який пройде на Тернопільському ставі у серпні, заплановані та контрольовані, запевняють чиновники. Почали скид води з понеділка, з минулого, поступово регулювали витік води для того, щоб зробити набережну відповідним чином. Вчора приспустили трошки русло для того, щоб його почистити. Воду скинули в зв'язку з тим, щоб почистити якраз цю частину під дамбою. Тому що коли тут стоїть вода, тоді туди неможливо залізти і нормально провести чистку. Хоча перекриття води у Сереті стало для деяких природоохоронних структур області несподіванкою, у міськраді переконують – діяли згідно чинного законодавства. Тут мали бути повідомлені водгосп, перш за все. Ми його вчора викликали, він повідомлений не був. Екологія повідомлена теж не була, бо екологія була тут. Вчора сам був Сенгел Лобевич тут. Є в нас дозвола екології за підписом Сенгелевича, є дозвола з Києва. Водгосп ми не повідомляли, тому що ми були в громадській, як вони кажуть, організації САСА, який сказав, ми не маємо нічого спільного до плеса Тернопільського ставу, так як то є власність громади міста Тернополя. Тобто ви вважаєте, що всі дозволи ви маєте? Всі дозволи є, ми працюємо згідно проєкту, який розроблений на реконструкцію Тернопільського ставу, повністю все в межах діючого законодавства. Не виправдались сьогодні і прогнози про збитки через осушення річки. Під час огляду водойми мертвої риби рибінспектори не побачили. Ми проїхали від Мишкович до Тернополя, риби ми не побачили. Аби комунальники завершили очистку Тернопільського ставу, рівень води у водоймі поки зберігатимуть нижчим, ніж зазвичай. Далі поступово набиратимуть воду, щоб встигнути відновити його до чемпіонату.